Угорській школі в місті Хуст більше 20 років, і вона ніколи не мала ні харчоблоку, ні їдальні. З десяток років школярі йшли до сусідніх шкіл, аби харчуватися. Цього року дещо змінилося. Тільки зараз, у 2017-му, проблему вдалося зрушити з місця. Міська влада повернула школі приміщення, яке тривалий час орендувала структура районного відділу освіти і де цілком можливо розмістити їдальню. Були певні складності, певні недорозуміння, але на сьогоднішній день це питання вже вирішено, вона відселена. Повністю ми робимо проєкт за рахунок міської ради для харчоблоку. І я думаю, що ми дуже хотіли, щоб ще в вересні місяці ми розпочали ці роботи по харчоблоку. Проєкт на виході, експертиза. Пошукуємо можливості, щоб і наші колеги угорці долучилися до цієї ситуації. Попередньо проведено декілька зустрічей. Справді, ми харчували всіх дітей відповідно до законодавства, але харчували їх, винаймаючи в інших школах їдальні. Попередньо вони були у спеціалізованій 6-й школі, далі підвозимо їх останні півтори року підвозимо у 5-ту школу на харчування. Таким чином, на сьогоднішній день вирішено питання з приміщенням. Говорити про загальну вартість реконструкції повернутого приміщення під харчоблок поки що зарано, однак наглядно видно, що будівля занедбана і обійдеться місту її ремонт у кругленьку суму. На наступній сесії, напевно, буде розглядатися питання про виділення коштів на виконання цих робіт. Таким чином, я думаю, що, можливо, до кінця року ми будемо мати вже повністю готову їдальню, і харчоблок, і приміщення для прийому їжі. У школі тамтешні працівники кажуть, що було найважче тоді, коли школярі, аби пообідати, долали кілометри пішки. Проблема в тому, що, по-перше, що дороги треба переходити, а діти бувають і неуважні. А по-друге, що коли дощ, сніг, діти приходять мокрі, ще сидять на групі з мокрими ногами, то теж на здоров'ї відображається. От. Ну і наші батьки вирішили, що треба мати свою їдальню, і почали ходити добиватися, щоб там передали оцю будівлю цю. Після капітального ремонту школярам вже не доведеться покидати заклад, адже знаходитиметься шкільна їдальня на дворі, що дуже зручно і, головне, безпечно.